ви чули наш ефір. Ми вас закликаємо говорити українською. Якщо будете говорити російською, ми підготували для вас перекладача. Добрий вечір. Вас ми не чуємо, якщо можна нам режисер. Так, це наша принципова позиція. Ви в якомусь відпочинковому антуражі. Вас не переконали наші спікери? Що, можливо, не варто калькувати з московського безсмертного полку його насаджувати у Харкові в Україні? Дивіться, я зараз 2 хвилини, якщо дасте мені змогу висловити свою думку, я її розповім. Місто Харків – це місто, яке поважає подвиг радянських солдатів, тих людей, яким ми завдячуємо за те, що ми сьогодні живемо в нашій рідній Україні. Ви тут почали провокувати там російською, українською. Я з вами, з вашими редакторами спілкувався, але можу сказати, що я сам родом з Волинської області. Ми знаємо. І це моя батьківщина, так. Але в тому місті, де я ж проживаю, у Харкові, більшість людей спілкуються російською мовою. До речі, я ще вам скажу, питання мови піднімають тоді, коли нема по суті, що людині заперечувати. Ви зараз там просили українською, нема питань, я володію українською, дуже і люблю. Ми вам дякуємо за це. А можете російською, в нас є перекладач для вас, все гаразд. Не треба, не треба. Мені досить перекладачів у судових справах по справі Дудкіна. Цього не треба. Зараз ми спілкуємося з вами і один одного розуміємо, будь то російською, будь то українською. Найголовніше, що 9 травня – це свято номер один для багатьох мільйонів, не тільки українців, а усіх людей, які живуть на пострадянському просторі. 9 травня – це свято. Воно було і буде назавжди. Мій прадід Ремес Прокоп Макарович був учасником цих подій. І я йому дуже-дуже завдячую за це. І буду пам'ятати їх подвиг, його подвиг і подвиг багатьох солдатів, які ціною свого життя зробили так, що ми маємо змогу. Так, це кадри з того року, здається, із Харкова в тому числі. Цього року, 9 травня, у Харкові так буде дійсно хода безсмертного полку о 10-й годині. У ньому зможуть прийняти усі бажаючі люди. Також молодіжне крило опозиційної платформи «За життя» організовує автопробіг не тільки у місті Харкові, а у всіх великих містах нашої великої країни. А також ті всі міста, які забажають це зробити. У нас зараз і Ізюм хоче зробити, і все буде. Найголовніше, що останні 7 років нам люди, які дорвалися до влади, які прийшли 13-14 року, намагаються переписувати історію. І нам нав'язують День пам'яті, День примирення. Люди, які проживають у Європі, вони мають на це право, і ми поважаємо їх думку. Але для нас, для людини, якій сьогодні вже 39 років, немає сенсу переконувати, що таке 9 травня. Для мене 9 травня – це свято, з яким ми виросли. Це свято усіх людей, які поважають історію і які розуміють, що насправді коїться у сьогоднішньому часі. Я знаю, що місто Львів дуже часто буває у місті Львові. Поважають їх людей. Гарні, культурні, гарне місто. Але в нас є свої певні традиції в Харкові. Я знаю, що колись, 7 травня, здається, День Львова. Чи не так, чи так? Сьогодні відзначається День Львова. То я всіх львів'ян вітаю. І саме у цей день, у 2011 році, за моєю ініціативою, депутати Харківської міської ради приїжджали до міста Львова грати у футбол. І ми тоді вдало виступили. Ми тоді кожного року Садовий. Це згадуємо. Да, ми це згадуємо. І львів'яни приїжджали до нас у Харків. І не було ніяких питань. Ми зараз стоїмо на такому часі, що правильно ви сказали, що ви долучаєте усі міста України з різними точками зору. Але нам нема чого ділити. Зрозумійте, що ми поважаємо якісь традиції, які є у вас, а ви поважаєте, які в нас є. І немає нам люди, які намагаються нас зробити, щоб ми сварилися. Це наші, дійсно, такі, як в лапках, не в лапках, дійсно, ті люди, які наші вороги. Але ми усі єдина нація, ми українці. І не треба там розповідати, от для нього це свято, для нього свято. Це штучна така проблема, яку зробили останні роки. Це технологія. Для мене люди, які працюють, я їх поважаю. Люди старшого віку, я їх поважаю. Їх залишилось не так багато. Ми маємо зробити так, щоб вони відчували підтримку, подяку від молодшого покоління. Але сталося так, що за останні роки ми втрачаємо молодь, свідому молодь. Мало того, що у всіх є такі телефони, які зробили те, що люди спілкуються не отак, як вживу, а якось віртуально. Так ми віртуально живемо і втрачаємо дійсно саме основне – це спілкування. І ми маємо більше спілкуватися. Жителі Харкова з жителями Львова. Харків – дуже гарне місто. Воно завжди радо зустрічати людей, гостей, в тому числі і з Львова. Приїдьте до нас,
Я часто бував у вас, мені жодного слова у Львові поганого ніхто ніде ніколи не казав. Я знаю, що я російською мовою спілкуюсь. А коли люди піднімають тему, от російською з нами, чи там українською, та я поважаю вашу думку, але це тоді піднімають питання, коли по суті нема що сказати. Ні, ну є, є певні скажу, закони, мені... за якими ми живемо, і не можна, ну, тобто ми не просто закони. Так піднімаємо. Пане ми Лесик, мені майже ваша риторика, пан вона Лесик просто... Говорив про технології. Ви... Так, ви прям говорите все ніби добре, якщо так, ну, так я, слухати згруша. Я не те, ніби, але я дійсно... А скажіть, будь ласка, от ці червоні прапори, які є на цьому, які були минулого року на цьому матчі. І будуть цього року. Там написано «перемога». А у Харкові зараз попробіг. За нашу перемогу. Ви пам'ятаєте радянський фільм 47-го року випуску «Подвиг совєтського розвідчика»? Посмотрите його ще раз. Дивіться, я не пам'ятаю, пан, я не дивилася. Пан Лесик багато говорив про технології. Я би хотів йому нагадати про технологію, яка з'явилася в 1965 році. Ця технологія називалася «День Побєди». До 1965 року вона не відзначалася, це свято. І, власне, учасниками цієї війни. Будь ласка, вивчіть сказати, історію, щоб ви розуміли, думку. Що таке технологія, яким чином ви зараз є гвинтиком в російських інформаційних технологіях. Ви можете казати, як хочете, але я є гвинтиком у своїй країні. Хоч аплодуйте, хоч не аплодуйте. Для мене російський народ – це є братній народ. І Росія для мене не є агресор. Це люди, які ми маємо спілкуватися. Тоді, що ви ваш автопробіг в Ростові? Я думаю, вам туди, напевно. Вас там з обіймами приймуть вашими червоними прапорами. Червоні, не дивіться, там же ж не заборонена символіка, нічого. Червоний прапор – це символ перемоги. Перемоги. Там, дивіться, ну, ми ж для чого ці всі закони робили? Для того, щоб людей штучно стравлювати, щоб ми не спілкувалися. Ми є сильні, коли ми разом. Є якісь там такі, знаєте, моменти, ну, особливості тої чи іншої місцевості. Але це, ну, мають вирішувати на містах. Я те, що ви представляєте, так, що особливості вашої місцевості, те, що ви представляєте, Величук, особливості Харкова, діалог, не є жодними особливостями Харкова, розмови. Є просто Росією. Це Росія, це не особливості Харкова. Давайте не називати це особливостями Харкова. Харків є українським. Харків – столиця розстріляного відродження. Харків має дуже багато в української культури. Те, що ви пропагуєте в Харкові, це лише російська культура. Це лише російська інформація, нічого іншого. Нічого оригінального харківського це тут немає. А думка більшості харків'ян, вона залишається з харків'янами. Місто Львову, велике вітання з Харкова. Приїжджайте до Харкова, ми будемо приїжджати до вас. Ми маємо спілкуватися, дуже поважайте людей. І треба не... Мені дуже подобається, як сьогодні ефір у вас іде. Є різні точки зору, не перебивають. І ми спілкуємося хоч російською, хоч українською. Неважливо, це взагалі не питання. Сьогодні спілкувався з одним людиною, з батюшкою з церкви. Він каже: Андрій, я сам родом з Львовської області. І каже, як би там не було, але я з жахом дивлюсь на ті події, які трапляються зараз на сході нашої країни. Прекрасно всі розуміють, що найкращі люди – це наша молодь. Але молодь так стається, що вона, в зв'язку з цими подіями, багато людей гине. І це саме найстрашніше, що є. Чи не російська агресія? Для того, щоб в нашій країні був мир, треба виконувати Мінські угоди, треба своєю власною головою думати, і не треба когось чекати, хто нас там допоможе. Нам ніхто не допоможе. На жаль, я спілкуючись з людьми з Львова, кажу так, що багато молоді вимушено виїхали на заробітки в ту ж саму Німеччину, Польщу. І це із-за того, що закрили, наприклад, львівський автобусний завод. І молодь навіть не можна зібрати у селі для того, щоб грати у футбол. Нема кому грати, молодь виїжджає. Оце проблема. Пане Андрій, перший раз, коли я побачив медійно цього депутата, я почув, власне, не пам'ятаю, чи це був Ньюзван, чи 112-й, сидить, значить, Андрій Лесик, я не знав про цього депутата тоді, але коли я почув його тоді тезу, що львівський автобусний завод же знищили не росіяни, я ще тоді пост написав, я затегати не міг, але я ще Медведчука тоді затегати, спитався, у вас всі такі інтелектуали? Так от, Андрію, вам просто для відома хочу сказати, що власником львівського автобусного заводу є росіянин Чуркін, племінник того покійного Чуркіна, який розказував, що їх там нету. Розумієте, це коли ви говорите про братський народ. Може і народ ні до чого, але дайте характеристику, Путін хто?
брат? Путін – президент великого русского народу. Великого народу. Я думаю, що ви скажете, що Путін на три букви. До речі, ви знаєте, що ваші земляки, власне, ультра з Харкова дав чітке визначення, хто такий Путін. І розумієте, мені дико тому, що ви не підтримуєте ваших земляків. Ви ображати лідера іншої країни, але це вас не красить. Поважайте людей. Вас пане Лесик, запросіть, будь ласка, на безсмертний полк в Харків пана Медведчука. Хай він з портретом батька пройдеться. Абсолютно. Ви не, Медведчук пройде в безсмертному полку у місті Києві. З портретом зрозуміли? Батька? Ви мене зрозуміли? Я наприклад, представника опозиційної платформи за життя політичним опонентом. Я взагалі не вважаю це політичною партією. Це організація, яка має бути заборонена. Так само, як і комуністична партія. Так само, як і ряд проросійських організацій. Знаєте, я чую тут заїжджену путінську пластинку, мені вже навіть не цікаво з тим дискутувати. Ну, от чесно вам скажу. Можна говорити це російською мовою, можна говорити це українською мовою. Але, ну, при всій повазі, я не буду дискутувати з цим чоловіком.